На Сумщині призначили нового керівника головного управління Національної поліції області. Щоправда, поки що з приставкою тимчасово виконувач обов'язки. Ним став полковник поліції Петро Токар. Про кадрові зміни особовому складу довів начальник департаменту кадрового забезпечення Нацполіції України Сергій Кобиць. Маю почесну відповідальну місію оголосити про ряд кадрових рішень керівництва Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України. Так, ні для кого не секрет, всі знаєте, що Сергій Анатолійович Чиж звернувся до керівництва Національної поліції із рапортом про переведення на іншу посаду в центральний орган управління поліцією. Після погодження з Міністерством внутрішніх справ рапорт Сергія Анатолійовича було задоволено. І наказом Національної поліції України від 31 березня 2023 року номер 442 ОС полковника поліції Чижа Сергія Анатолійовича звільнено з посади начальника головного управління Національної поліції Сумщини. Також наказом Національної поліції України від 5 квітня цього року номер 474 ОС покладено тимчасове виконання обов'язків за вакантною посадою начальника Головного управління Національної поліції в Сумській області на полковника поліції Токаря Петра Танасійовича. Петро Танасійович має чималий досвід роботи в органах внутрішніх справ Національної поліції, очолював декілька підрозділів, територіальних підрозділів Чернівецькій області, Полтавській області, в Головному управлінні Національної поліції в місті Києві, а також має досвід апаратної роботи ГУНП міста Києва. Зараз триває процес узгодження кандидатури Петра Танасійовича із керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Я думаю, найближчим часом приставка ТВО буде прибрана і Токар Петро Танасійович буде призначений на постійній основі. В свою чергу Петро Токар запевнив, що він докладе максимум зусиль для підтримки в області стабільної ситуації та безпеки для населення. Акцентував на впровадженні новітніх методів роботи, адже поліція є невід'ємною складовою сил оборони і захисту держави.